Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю всіх, хто святкує сьогодні. А сьогодні святкує 90% всього християнського світу. І не тільки християни, Пасху почали ще з п'ятниці святкувати юдеї. Ну і ми приєднуємося, українці, вже за тиждень також будемо святкувати Пасху. Взагалі, насправді, степінь важливості Воскресіння Христа така, що вона мусить стати частиною нашого щодення, нашого щонедільного богослужіння, бо, збираючись разом, ми стверджуємо, що Христос присутній посеред нас, живий і воскреслий. Друзі, коли ми говоримо слово «воскрес», антонімом якого слова є слово «воскрес»? Смерть. Абсолютно вірно. Смерть – це одна з найбільш табуйованих тем, хоча вона постійно нас супроводжує. До речі, сьогодні вранці, коли на Шрі-Ланці почали святкувати Пасху, у 7 храмах пролунали вибухи і вже кажуть про 200 загиблих. Смерть їх спіткала в день святкування Воскресіння. Це насправді трагедія, тому що багато людей померло, родини втратили. Звичайно, смерть в Ісусі Христі, вона є певним порогом, яка зближує нас з Ним. І все ж, читаючи новину про те, що люди отак несподівано, брутально втратили життя, боляче від жорстокості світу, боляче від насильства, від вбивства, від домінування гріха. Насправді, тема життя і смерті в наш час така, неоднозначна. Цивілізовані суспільства все частіше говорять про те, що люди завершують життя самогубством. Їм не хочеться жити. Цікаво, що чим бідніше, тим більше жити хочеться. Врешті, я думаю, що кругом нас є чимало людей, які хочуть жити, люблять жити. Мій дідо вже за 80 казав мені: «Синку, я би ще жив і жив». Таке враження, що ось от нажитися йому би хотілося. Але все одно рано чи пізно до нас приходить думка про смерть. До мене так очевидно, я пам'ятаю, навіть дотепер, прийшла в 7 класі думка про смерть. Захотілося померти. Це було на уроці алгебри. Я просто ненавидів алгебру і геометрію, і тому, а вчителька ще й була така, жорстка. І ні одної теореми я не розумів, ні одного завдання нормально розв'язати не був. І страх, що її палець попаде на моє прізвище. І я пам'ятаю, склав руки під партою і молився, щоб Господь прийшов, або щоб Він мене забрав. Такі згадки були. Ну, потім це пройшло. Насправді, друзі, для нас, християн, тема смерті не мала б бути такою табуйованою, як вона є в суспільстві. Чому? Бо ми віримо в воскресіння Ісуса, і ми віримо, що ми будемо воскрешені. Більше того, ми знаємо, що там за гробом є життя. Но знаєте, що зараз я спостерігаю? Тут ми пашемо, доробилися до хати. Яке там вічне життя, як тільки до хати доробились? А хтось уже до ремонту навіть доробився. А хтось уже вспів так впорядкувати все, що тут би жити і жити. Яка там вічність? Як казав той герой, каже, нас і тут неплохо кормлять. Для чого нам ще якась там вічність, десь небесні оселі? І навіть християни десь відкладають думку про вічність і про потойбічне життя. Нам і тут нажитися хотілося би. Нам і тут непогано. Друзі, ми сьогодні з вами, святкуючи Пасху, будемо говорити про те, яким чином оця найбільша перемога зачіпає нас приватно. Яке вона має, як смерть і воскресіння Ісуса, має пряме відношення до людей. Древні греки мали дуже таку розумну релігію. Вони вчили про те, що душа вічна. До речі, ідея про вічної душі – це від греків ще йде, це не ми придумали. А ось тіло з його чуттєвостями, бажаннями, пожадливостями, воно ось тут тимчасове. Воно на поверх нижче, душа на поверх вище. І ось тому, коли ми помремо, душа вже буде собі самотньо блукати, оця така чиста і невинна, а тіло згниє. І ось ряд людей так і жило. Грішили скільки хотіли, жили як хотіли. Чого? Бо душу це не чіпає. Душа – це вічна вища матерія.
Таке враження, що деякі християни живуть за тою самою логікою. Живи як хоч, от поки є гроші, зусилля, здоров'я, роби все, що хоч від життя, а там далі воно, ну, дух духовний, воно буде невразливе. А апостол Павло в Новому Заповіті неодноразово говорить, що такого немає. Нема розділення от такого. І навіть якщо ми воскреснемо, він каже, ми тілом воскреснемо. Відбудеться воскресіння в тілі. Виявляється, християнство не знає душ, які блукають по космосу. Зараз, хто помирає у Господі, він спочиває, чекаючи воскресіння тіла. Ніхто нікуди не блукає. Такого Біблія не знає. Будемо читати з вами уривок, який записаний в посланні до Коринтян. Завершення 15-го розділу, весь цей розділ посвячений темі воскресіння. Ми глянемо на завершення, аргументи апостола Павла, його зображення, яким чином відбудеться воскресіння і яке воно має значення. Апостол Павло пише наступне. Ось, кажу вам таємницю. Коли Павло каже про таємницю, це означає, що раніше цього не говорили. Це було раніше невідомо. Тобто пророки, старий заповіт не знав цього. Це виявляється об'явлення, зв'язане тим, що і Бог відкрив уже апостолам. Не всі ми заснемо, тобто помремо, але всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить, бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягнутись в безсмертя. Коли оце тлінне в нетління зодягнеться? А ось це смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане. Цитата пророка Ісаїї. Поглинута смерть перемогою. Далі цитата пророка Осії. Де смерти твоя перемога? Де твоє смерти жало? А далі висновок Павла. Жало смерті – то гріх, сила гріха – то закон. Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Так, підводить підсумок апостол Павло всьому цьому розділу. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна. Ось таке послання до церкви. І з цього уривку хочу виділити середину. Ми вернемося ще до початку, але зверніть увагу на ось такі гострі слова, починаючи з пророка, вільного цитування пророка Ісаїї. «Поглинута смерть перемогою». Де смерти перемога? Де смерти жало? Жало смерті – гріх. І далі в Ісусі перемога. Гріх, жало, смерть, перемога. Ось отакий словник апостола Павла. І ось, вчитуючи в цей уривок, друзі, хочу вам звернути вашу увагу на слово «жало». Коли ви чуєте слово «жало», які перші асоціації приходять на пам'ять? Оса, бджола. Точно так само прийшло. Ще яке? Біль, жало. Острий біль. Да, ніяких більше асоціацій не було. Жало. Ні, це дуже буквально. Жало. Бо я подумав, знаєте, про скорпіона. Вам не приходила така ідея? Ну, коли я собі думав, жало, в кого жало? І я от десь так в пам'яті, ну, сам мав, наривався на усу і бжолу, на скорпіона, слава Богу, ніколи не наривався, навіть крім тераріума, більше його ніде не бачив. Але виявляється, оса – це нічого позрівняно з скорпіоном. Отам жало. Це, до речі, осина жало з краплею яда. Оса – це такий порядний боєць. Вона захищається не тільки від ворогів, а вона й нападає. Причому це таке жало багаторазового використання. Воно пряменьке, без зазубринок. Вколов, випустив яд, паралізував, не вбив тваринку, комашку, забрав все, що тобі треба, полетів далі до наступного гнізда. Тобто це такий собі технічний рекет від оси. Жало, воно таке дуже брутальне, болюче. Ось оця тварина взагалі неприємна. Мабуть, взагалі скорпіони, ну, в моїй уяві, це щось дуже страшне. Лейорус квінтестраутус. От така страшна назва. Взагалі, з тих 1500 отруйних скорпіонів, тільки по-справжньому отруйні тільки 20, не більше.
Но ті, котрі найбільш отруйні, ось так, як оця жовта тварина, вони небезпечні для життя людини. Я почитав статистику. 5000 людей кожного року вмирає від укусів скорпіона. 5000 людей. Ні від одної тварини не вмирає скільки людей. Ні буйвол, ні хижаки. Саме від скорпіона. Нам невідомо, на щастя, Україна якось бухмилова Україну від оцих тварин. Але Казахстан, Туркменістан, Африка, Південна Америка, Палестина. Павло знав, що таке. Євреї знали, що таке скорпіон. Там вони водилися. Виявляється, коли скорпіон кусає, в нього дві залози і дві протоки, які яд в організм вприскують. Він паралізує людину. Симптоми просто страшні. І температура, і головна біль, і головокруження. Але насправді воно все наскільки наростає, що розвивається і тахікардія, аритмія, гіпертензія, міокардит. І це все, якщо найядовитіший скорпіон вкусив, і не буде надано медичної допомоги, проти отрути і інші засоби, впродовж 80 годин людина вмирає. Особливо зі слабим імунітетом, старші люди і діти. Смерть швидка, дуже швидка. Сильний організм здатний поборотися до 20 годин, але без медичного втручання людина не виживе. Яд скорпіона до такої степені, оцей отруйний, до організму, що ніякі попередні засоби не можуть допомогти. Є цілий список порад, що робити, і як висмоктати, і як уколоти, і що накласти. Але без фахового лікарської допомоги нічого не вийде, людина помре. Друзі, коли апостол Павло пише про жало, він каже, що жало є в смерті, і це гріх. І знаєте, в чому катастрофа? Кожна людина від народження вжалена. Кожен з нас народився вже вжаленим. У нас сидить жало, яке є смертне жало з гріхом. Тобто, кожний народжений для смерті приречений. Оця отрута гріха в нас колись давно, ще в раю Бог застеріг Адама і сказав йому, з дерева знання добра і зла не їж від нього. Бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. В день, як з'їв, помер. Сталося непоправиме. Адам і Єва, вони захотіли. Вони не послухали Бога. І непослух це тільки був один з гріхів. Його ще супроводжувала гордість, пожадливість, жадібність, заздрість. Вони теж хотіли бути як боги. І ось гріх. Непослух спричинив катастрофу. Апостол Павло далі пише, через одного чоловіка увійшов до світу гріх, а гріхом смерть. Так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Друзі, ми всі отруйно вжалені. Невиліковно. Виявляється, ми самі не здібні собі від цієї отрути звільнитися. У нас нема перспектив і ми приречені померти. Виявляється, що ми вмираємо так від старості, так від інфаркту, так від сніду, так від раку. Але насправді це є просто види. Насправді ми вмираємо від гріха. Гріх – це первини, від чого ми вмираємо. Людство вмирає, ослухавшись Бога. Гріх – жало в грісі. І ось оце жало смертне в гріху. Цей гріх – це є та отрута, яка паралізує. До речі, отрута гріха паралізує мислення, не просто нервову систему. Коли Адам і Єва це зробили, перше, що вони, оцей параліч розуму їм показав, що бути нагим – це щось дуже неправильно, і вони давай себе листочками обкладати. Друге, вони почали тікати від Бога. Третє, цей параліч мозгів привів до того, що вони почали звинувачувати взаємно. Це вона винна, це він винен, це той винен. Вони раптом почали захищатись і нападати, звинуваючись на іншого. Гріх
має в собі таку потужну силу, що він наш розум форматує. У світлі нашого гріха у нас викривлене мислення і спостереження реальності. У нас викривлений погляд на шлюб, у нас викривлений погляд на нашого чоловіка, дружину, на виховання дітей, на суспільну відповідальність громадянську. Ми через гріх не здібні прагнути по справді доброму. Ми навіть собі часто не здібні доброго прагнути. Бо людина втручається в сфери, які її вбивають. Алкоголь, наркотик, нікотин, сексуальні гріхи. І через всі ці речі людина себе убиває, немовби шукаючи насолоди. Це тільки перевернутий гріхом розум, здібний отак паралізувати мислення. Отака специфіка з нами. Більше того, друзі, Павло каже, що якщо жало смерті – гріх, а сила гріха – інтенсивність отрути криється в законі. Так-так. В тому законі Божому, який добрий. Той закон, який був Богом даний як дороговказ. Якщо ви уважно їздите по дорозі на Житомирській трасі, наприклад, ви бачите такі відбійники чи огорожі край дороги, чи посередині, щоб не виїхати на зустрічну, щоб не з'їхати з траси. На великій силі можна і це швидкості прорвати. Але, як правило, водій, навіть який задрімав, оцей парканець його пригальмує, і він прийде до тями і може ще й вирулити і врятуватися. Виявляється, оце закона роль така – зберегти, стати огорожею, вказати, що далі небезпека. А ще закон має таку місію, як дзеркало. Він нам показує, які ми є. Закон добрий. А він каже, апостол Павло, що це силу гріха саме в законі. От дивіться, як написано. Коли апостол Павло розвиває цю тему в наступному листі до римлян, він пише так. Він пише дуже ясно і каже, що в нас щось скажемо, сьомий розділ. Закон то гріх? Зовсім ні. Але я пізнав гріх тільки через закон. Я не знав би пожадливості, якби закон не говорив «не пожадай». Сьомий розділ, сьомий текст. Закон виявляється, ми хочемо знати Божу волю, ми її пізнаємо, але через цю отруту гріха раптом виявляємо, що ми негідники. Ми приходимо в церкву шукати допомоги, а тут ми чуємо, які ми неправильні. І насправді нам від того ще гірше. Ось катастрофа, яка є в нас. Оце його реальність. І тому смерть і воскресіння Ісуса, первинне їхнє значення і найголовніше – смерть і воскресіння Ісуса має в собі дуже конкретну ціль посил. Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Перемогу, от замініть словом вакциною, антиотрутою. В нас отрута, ми лузери, ми програли, ми разом з Адамом і Євою згрішили. Ми всі через гріх приречені на погибель. Тобто ми звільнитись від гріха не можемо. Релігії світу просто говорять про бажання людини досягнути свободи від гріха. Ні одна з релігій світу не звільнила від гріха людей. І якщо ви візьмете навіть Богом вибраний єврейський народ, ви думаєте, вони менш грішні за всі народи світу? Та вони по-своєму обходять Божий закон регулярно. Виявляється, закон виявляє гріх, але не дозволяє визволитися від нього. І ось тому у Бога був шлях, і цей шлях називався Ісус Христос. Мусив прийти Син Божий з іншого світу, з іншого виміру, стати людиною, а тому стати смертним. Він зодягнув тіло, і на нього Батько поклав гріхи всіх нас. І він був прибитий на хрест. І, власне, смерть Ісуса і воскресіння дало нам унікальну перемогу. Перемогу таку, що виявляється, справа Христа робиться дійсною для нас. Хочу, щоб ми спостерегли разом ще один текст апостола Павла. У листі до церкви в Колосі він малює картину. Він малює картину, знайому всім. Борги, боргові списки. Ви колись щось зичили і вас на списочок брали? Чи розписочки ви писали якісь, що ви взяли то-то і то-то? Так от, за кожним з нас є цілий список наших переступів проти Бога. І ось що пише апостол. Колись ви, це він нас так називає, були мерцями через гріхи, такі живі мерці.
І через те, що не мали свободи від свого гріховного єства. Та Бог дарував вам життя разом з Христом і щедро простив гріхи наші. Бог дарував разом з Христом. А тепер далі. Порушивши закон Господній, ми стали боржниками перед Богом. Та Він скасував весь борг, прибивши його цвяхами до Христа. Яким чином перемога відбулася? Чи списання наших боргів, гріхів? Прибив цвяхами до Христа. Ісус був прибитий до Христа. І всі наші бороги разом з ним були там прибиті. Він обеззброїв правителів, владу духовного світу, торжествуючи над ними смертю своєю, переможно повів за собою. Смерть Ісуса на Христі, власне, і є отой Божа антиотрута, яка дає визволення від гріха. Визволення від гріха у вірі в Ісуса Христа. А ось оце дуже такий особливий момент. А яким чином нам скористатися оцею антиотрутою? Ісус зробив на Христі. Ісус вмер і воскрес. Яка нам користь? Як нам оцю вакцину отримати? Богові дяка, що Він, я виділив свідомо, Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. По-перше, Бога ініціатива, це Він захотів. А по-друге, Він зробив це через перемогу Ісуса Христа. На Христі відбулася перемога. Ви скажете, а що в неділю відбулося? А в неділю ми святкуємо перемогу перемоги. Перемога сталася на Голгофі. В п'ятницю, в момент розп'яття, в момент смерті, тоді, коли оці духовні сили демонські раділи, насправді вони отримали рушійну поразку, тому що смерть Ісуса за наші гріхи – це було Божий спосіб відповісти на допомогти людям. І от через яким чином оце нам робиться дійсним? Апостол Іван відповідає, мабуть, особливо яскраво, чому і я хотів би використати його Іванову ілюстрацію. Яким чином перемогу Ісуса на Христі, оцю антиотруту, нам задіяти? Апостол Іван розповідає древню історію. Він бере нас назад за пару тисяч років в історію і каже, був момент в історії Ізраїля, коли вони настільки розгнівили Бога, настільки бунтували проти Бога, що Бог послав сам змій. Змії жалили їх, жалили отруєно на смерть. І каже, вони би померли. Але Бог наказав Мойсею зробити дивну річ. Взяти мідь, зробити з міді змія, на палицю його високо причепити і сказати, люди, хто хоче мати антиотруту, гляньте з вірою на цього змія. І в той момент, як людина з отравою в організмі, повільно згасаючи, з вірою дивиться на цього мідного змія, вона отримувала звільнення, отаке очищення організму від всякої отрути. І ось що пише далі Іван. Як Мойсей підніс змія в пустелі, а я вам далі розповів історію, чого він його підніс, так має бути піднесений син людський на Христі відповідно. Мав бути піднятий син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. Хто вірує в нього, не загинув. Яким чином мені прийняти прощення, визволення, як мені скористатись результатом Христової смерті і воскресіння? Вірою дивися на Ісуса. Людино, цьому передує твоє визнання твоєї нікчемності і негідності. Я грішний. Я винен проти Бога. Я винен. І тому мені потрібна допомога. Ісус, я вірю в тебе, що ти Бог. Смерть Ісуса, власне, була плата за мій гріх. І моя віра дозволяє мені скористатися результатом її. І стається диво. Коли я вірую в Ісуса як Бога, Бог оці всі списки боргові мої знищує, забуває і відкидає. І Бог тепер дивиться на мене через Ісуса. Якщо я хрестів, то Бог мене так і бачить. Я раптом роблюся сином, дочкою Божою. Я прийнятий в родину. Я частина сім'ї. Власне, антиотрута діє ось таким дивним чином. Я вже говорив про зруйнований розум, який через гріх паралізований. Він постійно вишуковує і не без допомоги демонів, яким би чином людину задурманити, затуманити, не дати їй того простого способу. Повірте,
Ви спостерігаєте, що це неймовірно простий спосіб. Як отримати прощення гріхів? Вірою прийняти Ісуса за Бога. Все. Що і все? Та релігії нам мають бути серйозні, там мають бути містерії, там мають бути цілі таєні знання. Ні, оце і все. І ось сатана затуманює розум людей, і насправді вони шукають постійно, як би від цієї простої істини ухилитися. Один з найнадійніших способів, де люди тікають від розкаяння перед Богом, це церква. Церква християнська – це місце, де люди ховаються від Бога. Знаєте, яким чином? Вони туди ходять. Господи, я ходжу в церкву. Я кращий за мого сусіда, він не ходить, він неділю ще й працює, а я ні. Людина, яка ходить в церкву, раптом вважає себе трохи кращою за всіх інших. Господи, я два рази в рік ходжу в церкву. Ну, я не такий фанат, як інші, щоб щонеділі, але два рази в рік – це, ну, реально. А хтось ховається в церкві тут, в Ірпінській біблійній церкві. Він уже два роки сюди ходить, чи три? Два роки! А ще коли проходить кошик, він жертвує на служіння церкви, то десь вже й Бог десь зобов'язаний йому. Бо за два роки він вже нажертвував, ого-го. Ось, і це десь би мало зарахуватися. І людина в церкві раптом розуміє, що врешті, ну, по-перше, вона вже не така й погана. Потім порівнює себе з негідниками, які десь валяються, обкурюються, напиваються. Він вже так не напивається. Він вже тут товаришує з нормальними людьми, вже десь і навчився якоїсь культури, вже, в принципі, і він більш-менш нормальний. Друже, це є спосіб сховатися від Бога, тому що ніяка твоя нормальність не поможе. Це, знаєте, як мертвого припудрювати, щоб він так блідо не виглядав. Перед Богом має єдине сенс. Це розкаяння, це визнання себе банкротом, лузером, приреченим, визнання свого гріха. Бог, я бунтував проти тебе, я пішов від тебе. Я насправді, ти мені не треба. Я хочу сам своє життя влаштовувати. Нащо ти мені треба? Нащо мені ці твої порядки? Визнавати себе грішним – це тим, який не хотів іти за Богом, жити для Бога. І казати, Господи, я потребую все-таки. Я не можу своїм життям справитись. Я не можу зі своїм шлюбом справитись без тебе. Я не можу з собою справитись без тебе. Я не можу з гріхами тими розібратись. Я потребую тебе, Ісус. Пробач мене, хочу бути твоїм. Не тікайте від Бога. Не тікайте в церкві від Бога. Не тікайте з якісь вправи побожності від Бога. Перед Ісусом ти можеш бути відкритий. Перемога Ісуса нейтралізує найбільше в світі зло. Це те смертельно гріхом отруєне жало смерті. Перемога Ісуса на Голгофі і в День Воскресіння більша за перемогу над фашистами, комуністами, над майбутньою перемогою, над раком чи снідом. Вона перевершує, бо вона стосується всього людства, а ми всі хворі гріхом. Друже, перемога Ісуса сталася на хресті. Ви скажете, а як неділя? Як неділя? Неділя ж Пасха. Пасха ж головний день свята. А Пасха без смерті Ісуса, без п'ятниці, не має значення. Насправді, тільки смерть і воскресіння має значення. Виявляється, євангельські автори, ми це читали, бачать перемогу Ісуса на хресті. Виявляється, це не була просто смерть, вирок, приречений, нещасний Ісус помер. Ні, там була перемога. А що в неділю ми святкуємо? В неділю ми святкуємо перемогу. Мій викладач пояснював просто нам, студентам, це. Каже, це так, як в марафоні беруть участь бігуни. І коли перший перетинає стрічку, він, власне, виграє марафон. Після цього, коли вже всі пробігли, п'єдестал, перше місце, друге, третє, грає національний гімн, переможцю першого місця вручають кубок. Коли він став переможцем? Коли отримав кубок? Чи коли першим перетнув оцю стрічку? Звичайно, коли перетнув стрічку першим, він став переможцем. В п'ятницю, в день смерті Ісуса, він отримав перемогу. А в день Воскресіння відбувається оце торжество, тріумф, святкування перемоги Ісуса. Не було рівноправної боротьби сил зла і сил добра, як це зображається. Взагалі не було. Написано, що смерть, ми читали в тексті, смерть була поглинута перемогою. Ісусове воскресіння – це нерівномірна схватка зла і добра.
Перемога була абсолютна і виняткова, і вичерпна. І ось той, котрий переміг, він хоче з нами ділитися своєю перемогою. Перемога Ісуса – це нами незаслужена перемога. Ось чому Богові дяка. Богові дяка, що Він Господом Ісусом перемогу нам дав. Тому смерть, де твоє жало? Смерть, де твоя перемога? Нема. Нема, тому що в Ісусі все є. Ви скажете, стоп, але ж ми вмираємо. Ми вмираємо. От ми чули інформацію про Нелу. Навірила в Бога і молодою померла. Як же ж так? Як же ж так? Смерть Ісуса на Голгофі, страждання і муки, Він поніс наші рани, болі, Він поніс наші хвороби, Він поніс наш гріх. Він заплатив за нього. І ми вже прощені, прийняті, але ми ще чекаємо завершення цього, яке станеться в момент того, коли Ісус прийде за нами. В Новому заповіті ми стикаємося з дивною реальністю. Уже? Ще ні. І це одночасно. Ми вже діти Божі, але ми поки що живемо серед зла і гріха. Ми вже сини Божі, але ми все ще на цій землі. Ми діти Царства Небесного, але воно ще гряде в повній мірі. Ми вже прощені, але ще знаємо вплив гріха. Ми вже дома, але ще і ні. Тобто Ісус переміг сповна. Сила Ісусової перемоги вистачає, щоб коли ми помремо зараз, смерть стала нам порогом в зустріч з Ним, в присутність Його. Вмираючи, ми потрапляємо в Його присутність. Смерть більше не ядовита, не отруйна, тому що Ісус за нас заплатив. Чого я буду впевнений, що я буду з Богом, як помру? А тому, що я негідник. Я не маю ніякого можливості туди потрапити, заробити місце в раю. Ну, Бог мене простив. І я вірю в Ісуса, який за мене заплатив. Ось чого я впевнений. Не в собі, а в Ісусі, який за мене заплатив. Тому уже, но ще ні. Так, як в раю все сталося, Бог сказав помрете. Вони померли духовно зразу, но фізично померли через 900 років. Так само, друзі, перемога Ісуса над смертю, духовно ми вже воскресли. З Ісусом ми вже воскресли. І смерть нас переводить в інше, в зустріч з Ним. Но фізична смерть все ще нас чекає. І фізична смерть означає так само, друзі, що разом з нею є попутчики. Хвороби, старіння, умирання. Неприємні попутчики. Нам потрібна Господня допомога, сила і підтримки. І віра у воскресіння якраз дозволяє нам проходити через хвороби, страждання. Колись Йов казав, та я знаю, відкупитель мій живий. І навіть знання це помагало йому перейти через найбільше випробовування. Друзі, ми з вами, вірячи в перемогу Ісуса, по-перше, маємо антиутруту від гріха. І певність, що ми вже прийняті. Але ми з вами маємо справу з смертю, старінням і хворобами, які, на жаль, ще нас супроводжують. Ще дві речі, яким чином відношення до нас має смерть і воскресіння Ісуса. Апостол Павло, завершуючи цей уривок, завершує його ось такими словами. «Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні». Поки що на цьому зупинимося. Стійкі і непохитні. Взагалі, вивчаючи весь уривок, 15 розділ, апостол нагадує їм основи віри. І цей розділ, він навіть і починає з таких слів, що Господь Ісус прийшов, Він каже так, я передав вам, що й прийняв, що Христос за Писанням помер за наші гріхи, був похований, і третього дня Він воскрес за Писанням. Уривок про воскресіння Ісуса, про наше воскресіння Павло відносить до основ віри і говорить, будьте стійкі і непохитні. Стійте твердо і не хитайтеся від інших ідей, від інших думок. Виявляється, смерть і воскресіння Ісуса – це не просто тези християнства, це саме християнство, це серцевина християнства. Ісусове втілення, смерть і воскресіння – це серце всієї віри християнської. У нас нема віри без воскреслого Бога. І тому воскресіння Ісуса нам нагадує, друзі, ми маємо фундамент життєвий. Якщо вчення про Ісусову смерть, факт Ісусової смерті і воскресіння для тебе не основа твоєї віри, в
тебе немає нормального духовного майбутнього. Тебе буде постійно щось лякати, ти будеш кидатися в різні вчення і за різними вчителями. І ось Павло каже, стійте непохитно. Є Господь, який дав своє слово. Древня церква, це текст з 325 року, символ віри. Нікейський, потім він був повторений в Константинополі. І ось уже століттями в церкві ішло, це формувалося, оця суть Євангелії. І вона звучить дуже просто. Він, тобто Ісус, для нас людей і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Діви Марії, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті. І страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде судити, у славі судити живих і мертвих. І царству Його не буде кінця. Ісус з неба прийшов до нас, став людиною, вмер, воскрес. І в славі біля Отця чекаємо Його повернення. Ось вам виклад Євангелії. Нам потрібен цей виклад Євангелії. І тому, якщо ми хочемо знати, для чого нам ще потрібне смерть і воскресіння, а для того, щоб ми стояли на міцному фундаменті. Друзі, повторюйте для себе цю Євангелію Ісуса. Євангелія Ісуса – це усвідомлення себе негідним грішником, не тим, кому потрібен Спаситель Ісус. І той, хто вірою, дивлячись на Ісуса, отримує прощення. Повторюйте собі, завдяки чому ви попадете на небо. Повторюйте собі, завдяки чому ви стали дитиною Божою. Нема ніяких причин, крім одної. Ісус вмер і заплатив за вас. І ви вірите в Нього. І навіть не ваша віра, а те, що Він заплатив. Віра – це допомагає вам скористатися зроблене ним. Повторюй для себе Євангелію. Це твоя основа. Вивчай і осмислюй доктрини. Друзі, звичайно, Бог непізнаваємий, але Він дав себе відкрити. Слово Боже має цілий ряд істин. І систематичне богослов'я, біблійне богослов'я допомагає нам зібрати з усієї Біблії суть вчення про Ісуса, про спасіння, про відкуплення. І я переконаний, що кожному християнину вартує зануритися, щоб на цій фундаменті добре триматись. Тікай від лжевчень. Якщо ти чуєш вчення, категорично нові, не спіши вірити. Категорично приклади зусилля довгі, щоб вивчити суть цього вчення. Не спіши нічого приймати. Почуй різні погляди, вертайся до слова. Насправді, на тему воскресіння теж є лжевчення, на тему закону є лжевчення. Хтось каже, що от віри в Ісус – це добре, але треба ще перед тим якось в Ісуса, до Ісуса, до віри, треба ще щось додати. Хтось хоче, щоб додати якісь елементи закону, хтось хоче, щоб додати ще якісь спеціальні доктрини, і тоді вже. Друзі, оце є отой момент лжевчення, коли до Ісуса ти ще щось маєш додати. І нагадую собі постійно про воскресіння тіла. Це теж належить до основ. Ми з вами створені для вічності. Ми з вами тут певний час. І тому апостол говорить про воскресіння, нагадуючи нам. Христос воскрес, і ми воскресли. Христос живий, і ми будемо жити. Оце варто собі нагадувати. І третє, тобто перше, в Ісусі воскресіння ми маємо антиутруту від жала смерті. Друге, ми маємо основу. І третє, апостол каже, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна. Ви бачите, знов посилання на вічність. В Господі не даремна. Виявляється, перед Господом реєструється наша праця. Ні, ми собі цим не заробляємо місце на небі. Воно вже є. В дітей Божих місце на небі вже є. Але праця має якийсь особливий смисл. От вивчаючи значення служіння християнського, я от до такого би висновку дійшов, що вдячність Ісусу за наше воскресіння мотивує до посвяченого служіння іншим. От все, що я знаю про служіння християнське, все, що я бачу в 15 розділі, апостол Павло так і стверджує. За тебе заплачена ціна. Ти визволений, ти прощений, ти прийнятий. Тобі не треба заробляти більше рай, тобі не треба заробляти спасіння, в тебе це є. Тому з вдячності Ісусу і свідомості того, що ти вже належиш небу, служи людям навколо тебе. Служи їм, не ігноруй їм. Ідея нагороди присутня в усьому новому заповіті.
Оце незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоби кожному віддати згідно з ділами його, книга об'явлення, коринтянам. І хто садить, і хто поливає – одне. І кожен одержить свою нагороду за працю свою, або з галат. Роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослаблемо. Пожнемо. Отримуємо нагороду. Виявляється, для християнина є щось дуже важливе. Коли ти свідомий того, що ти прощений, прийнятий, що тебе чекає вічність, то Павло ніби хоче сказати, людину з порожніми руками, ну, некрасиво туди йти. З порожніми руками туди неправильно йти. Ти прощений, раді тебе Христос став людиною. Будь такий от щирий, будь такий от адекватний. Тобі послужили, послужи іншим. Свідомість Христової смерті і воскресіння. Свідомість того, що Христос воскрес і нас чекає до себе, надихає нас служити, життям служити. Як служити християнину? Ну, найперше розкажи про Євангелію Ісуса своїм найближчим. Не кажи їм, ти негідник, тобі треба покаятись. Скажи краще, я негідник. Їм буде це приємніше чути. Може, вони так і думають про вас. Скажіть, що ви негідники, що якби не Ісус, то невідомо, що без вас було. Скажіть, що тільки через віру в Ісуса ви отримали прощення гріхів і змогли справитися із сімейному житті, із собою, із стосунками, із роботою. Скажіть, що для вас Ісус зробив? Чому для вас Його смерть і воскресіння має значення? Поділіться своєю історією. Розкажи Євангелію таким чином найближчим. Це по-перше, яким чином ми можемо служити. По-друге, свідомо чи не добро. До цього Писання закликає неодноразово. Апостол якось, Титу каже, що ми створені на добрі діла. А Ісус каже, щоб ми так діла робили добрі, щоб люди, бачачи нас, Небесного Отця, прославляли. Тобто ми, як свідомі громадяни Небесного Царства, здібні так робити добрі вчинки, що люди не нас хвалитимуть, а вони будуть думати, що от ми на когось такого працюємо, що ми якісь от в своєму доброчинстві ненормальні. Ми якось по-іншому, по-особливому, як всі. І врешті, якщо ти не знаєш, де ти можеш ще послужити, приєднайся до команд служіння. В церкві є чимало команд служіння. І якщо навіть не тут в церкві, але ти є 2-3 брата, сестри, і ви бачите в тебе на вулиці, ти бачиш людей, дітей на вулиці, ти бачиш знедолених, ти бачиш людей в хворобі, помагай їм. Будь відкритий допомогти там, де ти бачиш біду. Будь відкритий. Коли я кажу команда служіння, я не маю на увазі щось, то, що тут тільки на сцені робиться, хоча це теж служіння. Музиканти тратять години свого часу від сім'ї для того, щоб нас вести і надихати у хвалі. Сьогодні був на зустрічі вчителів, дитячих служителів, то я почув, що в молодшій недільній школі нема вчителів. От така пішла така епідемія вагітностей. Багато вчителів завагітніли. От тому, друзі, треба поповнити місце. До речі, це справа не тільки жінок, але й чоловіків також. Вони принаймні вагітніти не будуть. Тому в недільній школі молодші і старші є потреба в братах і сестрах, які змогли би з дітьми займатися біблійними уроками. Це насправді серйозна і почесна відповідальність. Приєднайтесь до такої команди. І таких чимало. Друзі, коли ми свідомі того, що Христос зробив для нас, а Він помер і воскрес для того, щоб отруту гріха ліквідувати, щоб через віру в Нього ми отримали прощення, то, власне, Його смерть і воскресіння стає основою нашої віри і головним рушійною силою до нашого служіння. І коли одного моменту ти будеш боятися смерті, або вона до тебе якось по-особливому наблизиться, пам'ятай, що в один момент історії, раптом, в одну мить ока, при голосі труби, в старому заповіті труба звучала, коли Бог хотів говорити, коли Бог промовляв. Це такий, або священники давали знак початку, це такий рішучий рух до якоїсь дії. Раптово Бог подасть сигнал, і всі мертві воскреснуть. Причому воскреснуть зразу в новому тілі, пише апостол Павло в цьому уривку. І ті, котрі живі на той час лишаться, будуть перемінені.
І відбудеться заміна тлінного, гріховного, схильного до гріха тіла на нетлінне, нове тіло. Подібне, як в Ісуса було після Воскресіння. Друзі, це те, що чекає кожного учня і учениці Ісуса Христа. І це те, що нас надихає і веде. У нас дім на небі, у нас приготовлене нове тіло. Тому наша праця, наша посвята, наша любов тут, в повній мірі, ми віддаємо себе, бо маємо приготовлену вічність в Ісусі. Йому слава. Амінь. Давайте помолимося. Друзі, якщо в кого є на серці молитва покаяння, і ви свідомі того, що без Господа вам важко, ви вже самі спробували, розкаюйтесь в своїх гріхах, визнавайте Його Спасителем. Ваша тиха молитва, голосна молитва, на місці чи сюди вперед пройдовши, скажіть Ісусу, що Він вам потрібен. І Він простить, Він прийме. А ще, друже, якщо ти знаєш Бога і в церкву давно ходиш, чи вже не ходив давно, і за багато гріхів тебе, і ти не можеш з ними справитись, скажи Богові, батькові про ті гріхи, які тебе мучать. Коли християнин падає, в нього немає іншого способу, як знов дивитися на хрест. І казати, Господь Ісус, я потребую твоєї допомоги. Моліться в тишині, в півголоса. Батько Небесний, дякуємо тобі за Ісуса. Дякуємо тобі за неймовірний подарунок, на який ми не заслуговуємо. Господи, ми найвище, що могли, це його розп'ясти. Дякуємо тобі за те, що в своїй неймовірній любові ти все одно йдеш на землю, стаєш людиною смертним. Дякую тобі, Господь Ісус, за те, що ти дозволяєш на тебе покласти весь гріх, і мій включаючи. Дякую тобі, Господь Ісус, за те, що за гріхи наші ти платиш страшну ціну мук, невимовних мук, а потім смерті. І дякую тобі за те, що в смерті твоїй ми знаходимо свободу, в твоєму воскресінні життя. Дякуємо тобі, Господь Ісус, що ти долучаєш нас до особливого, ти долучаєш нас до вічності. Ти нам, людям, створеним для вічності, знову вертаєш оцей подих вічності. Дякую тобі за те, що в твоєму воскресінні є наше воскресіння, в твоєму житті є наше життя, в твоїй смерті є наше життя. Дякуємо тобі, Ісус, за те, що посеред нас ти знаєш кожного, хто бореться з гріхом і не може подолати. Знаю, благослови таку людину силою твоєю. Благослови людей, які не можуть вірити, щоб вони могли в тебе повірити. Батько Небесний, ти знаєш, хто мучиться з хворобою чи біллю. Прошу твоєї втіхи для них. Дякую тобі за те, що ти прощаєш кожному, хто сповідав свій гріх перед тобою. Господь Ісус, і разом, як громада дітей твоїх, просимо про країну нашу сьогодні в день повторних виборів. Благослови нашу країну на життя після виборів. Благослови людям знайти знову дорогу одне до одного і миритися, а не воювати. Дай їм мудрості об'єднуватися. Дай нам мудрості розбудовувати наше щоденне життя в любові, в пошані, в повазі, в посвяченій праці і турботі про спільне. Батько Небесний, молю тебе, щоб ти благословив наш народ таким богошуканням. Молю тебе, щоб ти благословив майбутнього президента і кожного керівника, де б він не був. Дякую тобі за те, що через нас ти благословляєш місто наше. Дякую тобі, Господь Ісус, за те, що в тобі ми маємо неймовірного славного Бога. І дякую тобі, що зараз праворуч Отця ти з радістю чуєш покаяння, прославлення і хвалу тобі. Хочемо славити тебе від усього серця, бо тобі належить вся хвала триєдиному Богові, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.